Її прогнозів погоди на телеканалі «Інтер» чекали, а її слова цитували. У віці 56 років від тяжкої хвороби померла актриса та телеведуча Руслана Писенка. Зірка лікувалася в одній з німецьких клінік, але врятувати її медикам не вдалося. Про легендарну, талановиту і яскраву Руслану Писенку, яка підтримувала і захоплювала українців, наш наступний сюжет. Найкраще вітання вам, телеглядачі. Я Руслана Писанка з інформацією про погоду. Життєрадісна та енергійна, усміхнена і сповнена життя. Руслана Писанка увірвалася на українське телебачення 25 років тому. І одразу ж завоювала серця мільйонів українців. Подивитися її прогноз погоди на «Інтері» збиралася біля екранів чи не вся країна. А я не прощаюсь з вами, погодомани, адже ми зустрінемось на цьому каналі. І зустрічалися довгих 7 років. Яскрава і колоритна Руслана Писанка своєю появою на екрані зламала стереотипи щодо жіночої краси. Телезірка була ведучою ще не одного проекту. У 2008-му на «Інтері» разом із Володимиром Зеленським вела розважальне реаліті-шоу «Службовий романс». Когда люди видят меня, они сразу начинают петь. Она крупнее меня чуть. Чуть-чуть. Вона знімалася в мюзиклах, брала участь у шоу на різних телеканалах, танцювала із зірками, співала з зірками, худнула та зважувалася і готувала. Будемо створювати цей шедевр на Аргентині з допомогою двох кастрюлік, одної сковородки і одної плітки. Водночас Руслана Писанка знімалася в кіно. Її фільмографія – це 30 ролей. Вона – лауреатка Державної премії України імені Довженка за акторську роботу у фільмі «Москаль-чарівник», нагороджена орденом Святого Володимира. У кінокар'єрі зробила паузу у 2015-му, щоб зосередитися на роботі в театрі. А торік Руслана Писанка повернулася на телебачення. У нас великий виїзний обід, ми зараз в селі Лука, що на Київщині. На початку лютого актриса просто під час вистави зламала ногу. Їй аплодували, аби підтримати. Руся, привіт, ми дуже раді тебе бачити. Як ти, скажи, як ти почуваєшся? Війна змусила телеведучу виїхати в Німеччину. Там лікарі діагностували у неї важку хворобу, про яку вона практично нікому не казала. І попри це, розповідають її колеги, Руслана Писанка стежила за подіями в Україні, допомагала і будувала плани на майбутнє. Їм, на жаль, не судилося збутися. Телезірки цієї ночі не стало. Та вона залишиться в серцях мільйонів українців яскравою та справжньою. Щасти вам!